Я стала якусной любимой дочкой. У меня все бархатка капнула. И последний. Теперь 17 баллов. У меня якутка маленький кинет. Штраба выйти кинет. Но я не знаю чего. И больше кожи будет. Сегодня идем в магазин. Пойдем. Тут дом. Не будет, а то все. Та ще на мойці лишив там адміністраторша. Адміністраторша, типу. Я дзвоню до Вохи, кажу, Воха, десь будеш в Богородчанах. Кажу, де закинь ковьор, кажу, вона вже не так де трипують, кажу, завтра ти бо не привезеш на роботу, знаєш. Він каже, я не буду жінка їздити до стоматолога, хіба жінка забере. Він каже, великі важкі є, кажу, та не дуже важкі. А він знайде. Ой, тут. Каже, яка жінка забере, влізь свій машину, я кажу, то влізь, помоюся, влізь, то влізь, влізь. Я кажу, там треба 130 гривень заплатити. Господи, я тут... Ну, то що? Кажу, Ванюха, що, де ти є? В мене двостороннє запалення. Так? Так. А що, на коронавірус? Ні, каже, десь капало. Просто дивки. Я віз будівельне сміття, кажуть, цілий бус, кажу, в пилюці, кажу, я ковьор не буду кидати. Бо бус цілий грязний, знаєш. Блін, дзвоню я до Любчика електрика. Він Борожанський, кажу, Любмир, що там за історія, кажу, чим займається? Я у Бердин піду не до мами. Що за Бердин? Ні, ніж його мама знайшла другого. Він буде тут. І коротше, одно, що цей, що лишається, другого жінка забере, якщо він не знає. Я не вірю. Сумки. Сейчас эта бульба ты тоже не знаешь, пожалуйста. Как ты разрабатываешь? Вау, как тяну червоного. Тебе дюжи, да? Ты хотя? На базаре? Да. Ты все равно не купил. Полежи. Долго? Окей. А ты есть такой сорт?
Але 35 гривень? Так. Що ти знаєш? Що ти знаєш? Як доктор нам поїдеш, то ми тобі на смекарі. Ну, може, я знаю, чи поїду, чи не поїду. Може, не поїду. Ну, вже десь тижні. Може, треба буде. Ну, все ще багато. Все плачу, зрите на плачу, на здесь плачете. Чого? Не знаю. Акуратне, маленьке, і фотографія поміщається, і дата поміщається.
Нет, это не так, так. Так веселье. В Европе робить на треть чоловіка, у нас на треть. Що, покійникові треба того безлюбезного дитя, як Данчика, наповнює ріс пам'ятник? Певно, що не треба. Він що йому туди є? Нічого. Давай. А я буду ссылать их забрать, мама.
Вона сказала, що мені ще пачку скорпіонів лише. Я якось з ним говорю і кажу, Ладі, є сіль. Каже, що тобі треба, я кажу, що пачка здалася, ну для тебе ще найду одну, каже, по старіці. Мама колись давала на роботу літру, а я такий сіль. Мені буде загрязнення. Три рази ти морозилку. Загрязнення і менше буде холодильник, менше споживає світла. Так, я зараз світло і зберу, якщо є великі пакети. І машину. Зелений цей? Чимось. Ти бог з бату скажеш там? Так, так. Так,
машині мені не хотіли сіти, знаєш, ці слоїки. Я тако. Зразу і сміття, як хто кинув машину, і зразу сміття ганиш. І того, тато каже, виганяв кіт, а тепер виганяє із мамі мусор. Хто голюк? Хто без лівчика ходить? Його з лівчиком ходить. Його лівчиком? Маєте в мамі? Ні, як у мене. А їй мама сказала носити лівчик. Я купальник. А це вже пантелівчик, де за маленький сіткачок. Ми зараз футболку на сіткодаємо. Не брати, знаєш. Чого, буде в 18, то спеціально буде футболки вбирати, щоб соскіл було видно. Вона і так плакала, мала казала, що не хоче того всього. Ну, цицьок не хоче. Ні, вона каже, що вона не хоче ще бути дитиною, не хоче ще того всього. Я не казала, що мені не хоче. А ти відкрий компот? Та мені мама, Юля. Та вот відкритий компот. Що ти робила? Я нормальна сметана? Нормальна. Короче, так, я хочу лапу. Хто відніс мусор і там стоїть в машину, то й каже. На кому світі світло? Світло, пані? Ні, я до цієї пушку трошки. Ні, дай до мене ставити. Не доби, я ж не позорю на соні. Іди в старі, значить, як дівки сидять. Є в старі. Свята сидить. Старі йде в футболці. Сидить. На гречі йде в старі футболці. Свята сидить. Бульська сидить. Іде в... Вот такі нема і... Чуєш? Снігурки нема, маєш не це. Старі в смердечі футболці. Снігурки нема. Ніхто не до тебе не цей. Хто і так до мене не залишить? Тебе виняє і скаже, хто і так до мене не залишить? Якийсь смердючий хлоп, як Мар'яна з ним живе. У мене саме дешева машина на сонячному. Що? Ну а де хто взагалі не має, ти не паришся? Я саме бідний. Чуєш? Дешевше гірше їх не маєш. Ну то значить не має. Ну давай. Я тебе не спеш, не говорю. Ні. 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 Ні.
понятно. Да. Thank you.
Пошла? Я там на улице. С кем? С ним. Что ты хочешь? Разлетайся? Я с ним. А что это? Я поговорю на ещё. Как? Последовал носы гиды в село. И носы...
Каждый день тоже каждый год. Я мою забираю маму. Мама берет его саду, ті слойки и так. Вони тоже багато слойки уж села. Каже, не мають де діти, ді. Що говорили? А вот у мене дуже голова. А так сказали, по чому по 60? Я кажу, я по 34. Так я по 34. Пойду, занято. Я брала бульбу там. Може, думку маленьку. Та я хочу гроші. Та вже просити хотіла давати, знаєш. А це якраз прийшла ця... Вона, напевно, не робила, що з собакою зайшла. З собакою гуляла. Ну, зайшла, ти кажеш... Я би цю грошу не казала, ця гроша недобра, каже. А та вже просить друг, каже, ну так, ця гроша недобра. Так би було вже віддавала. Тихнула б. Ну, тихнула б. Це за Грушендор, будь щось скажи другу. А коли тих немає оранжевих апельсинів, червоних, на каже, сицилійських немає, яка не сезон. А вони лише є. Він теж буде купляв зелень редиску, де ще мене косу подивилася Ірка. Що я на неї купляв. Кай бери тільки всі ці салатки. Так, як моє сісло. Ну, хто голісав? Ну, хто голісав? Дай їх тут поболочку. Ми ходимо в лайк. Ходимо в лайк. Дай поболочку. Мама, так, Ігор, не Тарас, а хто тобі буде дах робити? Я кажу, та ні, Міша. А Міша хто? Та Міша, там Тараса і там буде. Ну а що, мама, думає, що один Тарас вміємо на ціле село мурувати, чи що? Можна зробити дешевше там на пару тисяч. Але води їм привези, цементу їм привези, світло їм переноску дай, знаєш, вони всі будуть мурувати. А ти кажеш, та нічого, я тобі залишав, що вони переноску маю, бочку маю, знаєш, що мені це Yeah.
Ну, як мене? Шашлик, де? Добре. Що? Що, Гіл? Нині цього тут не було. Ні, то я викину разом з цим по тебе. То з класу садиках роблять клумби. Так,
Он собі трасу у нього какашку була там. Ну, було. Юля, ну зараз я тобі їсти бульбу, мандаринку потім, в кінці. Все в кінці. Я їла мандаринку, зробила якийсь скварч. Якийсь скварч зробила, протискала, і то все пропало. Юлечка, давай поїмо картопельки, потім... А потім будемо їсти мандаринки, потім будемо йти гуляти, якщо ми ще не будемо. Тато сьогодні вдома, тато... Ну то йди, скажи. Сонце один, а другий. Посолити вже ні? Ходь. Ну, ты твой подъемник, то я бы знаю, цена бы сказала, что...
Ну, Вася вообще якийсь лівий, такий саме тільки після Рома наші йде. Слухай, ти мене яких півслойка був? Одну третю слойка.
унитазі вода називається. Де унітазі, треба натиснути кнопочку. Сусідка. Пробуй натискати. Я йду подивлюся. Там забилось. Як забилось? Так сильно натакало? Ні. Вода не стікає в каналізацію. Як буде? Так, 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 тепло. Там через зуби, напевно, якісь. Ось так, що я зливав під зуби. Зразу мама, що таке безпорадно? Ну, що таке безпорадно? Та що вам там налезник один на дупу. Так быстро, я даже не успеваю зайти на столик. А вы с ней лазаньей?
Лиску купим. Там на завтра выкинем прям. Жарко. Может, из бутылька стрельнуть стало. Может, бутылька из нее стрельнуть, потому что не жарко. Да. Я тебе потом уже скину, мне 1000 треба, если не знаешь, на машину будем пить. Логистика. Ну, вижу. А? Что, а, то я вже не знаю, можна і вже і не цей. Не, бо в суботу якось колись дзвонила, то не піднімала. Тобто передзвонили в понеділок. Обережіться, не можна. А подзвонити що сказати? То найпив, може, кому сказав, скільки точно треба? Ну, закінчуємо. Я знаю. Ну і що, ми ж ще не платили гроші, що ми заплатили, а... Ну, що я підправила? Мені не треба йти. Що не спати? Ну, мазин, блін. Я же на неделе приеду. Не знаю, не знаю. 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 Не знаю
Шо-шо? Погоди. О, я заломила, я заломила, хотела вже давно. Ну. То вам що треба сказати? Бери, що хочеш. Ура! Все. Надо еще туалет нет. Прикольный носок. Андрій, Біанка у нас з дитиною додається кухня. Ну, тобі, я тобі не знаю, як це знайти, зараз купимо. 190 віднімаєте 153 і помножаєте на 28, 24. Ага. Оце і буде ваше. Добре. Все, дякую вам, до побачення. До побачення. Наша квартира теж? Я вже вчора прийшла. Подумай, бомжи туди ломляться. Я не знаю, тут нічого, цей газ мені є, щоб вони заплатили. А ні, ні, це заплатиться, то що? А ви ти... кажеш, що вчора? А? Та я знаю, що ви теж не платили. Ну, я кажу того, що є люди, не живуть питанці, проходять за доставку, що є газ, типу газу не користується, доставка газу, то що не стільки. А там я десь у себе потеряла ще. Десь, коли ми казали? У 21-му році. Ні, то 21-му, кажуть восени. 21-го року, і це на кінці десь. Годик довго, ну. Ні, це вже... Один рік вже... Так.
Так, ще немає, я десь з паном десь жовтий платили. Все? Ні, жовтий десь з паном платили. Що за газ? Ой, за газ, за вон. Ну, і так за півроку на халяву користували. А за пару днів я везла теха, то за пару днів поки закрутила, почала крутити щось. Як більше, я кажу, я просто не жив, я кажу, ти йди. То точно треба, то точно вже кажу. Кава так круто, ніби кава так круто, кава просто, кава тут не жив, ти їм. Кава десь такого досі користували, ну, кажу, приїдемо, якісь ремонти робили, щось цього трохи досі користували. Я то щось мало, ніби це, яка я думала, що вони круто. Тож мене жили, я думала, ми прибрали в один оцей, робити ремонти. І вони пішли. Каже, дивися, що мало куб'ють, я думала, що вони круті. Слухай, так на слуху стік, ми з такими дежурлишницькі махінації тут роблять. Трубу варують, ще одну трубу будуть, світ на халяву воду пускають. Тільки на кран тут без щотчик, решту все без щотчик. Яку воду? А сходит? А с набору ты лечебник? Ну. И светло на дворе лечебник. Слушай, ты звоните до мамы, ну скажите мне, чего до тебя до хаты не шла, знаешь. Скажите мне, только звоните. Не дитёчка. А? Не, малая, я знаю, что я
тесто. Раз, два. Тоже. Просто столики, не видно, серьезно. Ну, Роберт, так вот, идешь 18. Нет, 18. Тебе это попку. Я попку, а да, это попка. Сон, ты сон. Конечно, Регина, тючка жалеется на Регину, да? Гулять. Да, да. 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 Да, да
Уставший. Да, ты привезла? Нет, это тело с кухни. Джеки Чан. Не полезно любила фильм про Джеки Чан? Мама не помню, две слова. Чего, это нормальные такие? Типа такая пацанячим нормальный голос. Сон. Мені та Юля сниться. Старый фильм. Индийский. Да, да, будет, будет. Но в любом фильме я индийскому станцию. Да.
Алика. Он кого-то убил. А? Тоже якось суржиком говорить. Не по-українськи чисто. Не замітила? Дин-дин. Гарне слово. Ні, гарне слово. Так тебе салат подать на миску. Душу в митку, добре, що не. Не за футболку, як в тебе постійно падає. Футболка. Ще бульба чи все вже? Знаєш, мені три бульби. Три великих або дві чотирма. Три великих або дві маленьких. Ну, на три маленьких. Ты не хочешь, Юля? Картопельку? Ну, я не знаю. Я не знаю. Я салат поем. Бери бубочку одну. Юля. Mm-hmm.
Тоже паде, що ми будемо гуляти. Я хочу. Ну, то ми теж будемо гуляти. А я не знаю, де ж прості дітки будуть. На что такие вам хватит на таких расходах? Да. Что-то других я буду дальше. Не заведи. Буду сейчас подошла. Вот это. Но бонусы-то эти такие. Ну, я уже сыграю. Так, ты все, кто скажет. Маленько, да. Если можно.
Що я свою бульбу сюди перед тараганом? Хто? Ну, чия це бульба? Може, я приставила на гігатамін. Гігатамін. Ну, чия там? А просто веде там гігатамін весь. Вижимо санкцій. Що, жук їсть? Ні. А на що я відриваю? Це просто чорна глина, то що ти маєш тебе шкафочку. Глина? Ну що? Не можу. А ну рибі ж, це багато, але забагато, на кого зігніє. А що, треба пересаджувати? Ні. Найвес, найвип'ю воду, більше не лий поки що. Знаєш, там дуже вода стоїть. Я знаю, я не лю. Ти його сідає? Ні, ці пальми так важко, вони так середину розкерпи так вилазять. Так ти ще важко просточок розставити, така гілка. Просто гілки ноги з середини розставити. Пальми. Там так ще так. А той поймав я. Мені більше не так дуже стручно. Отой трохи більше стало складно, там на горі. Це і теж я розповідаю. Зараз літом вітер стає гідно тепло. Мама, а коли була маленька, я була з таким волосами закрученим. Я думаю, лися тут був такий закрусок був, так? Чи є? Тик-тик. Я пошел. Я пошел. Ba-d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 a-
Так. А це друга частина, ти не знала, та перша була. Я забула, да, сказати і того мені так. Не мені йде. Зараз я трохи в магазин піду, і то я сам хотіла показати. Типа, буде зараз 30 хвилин, всім па-па-па-па.